потім порозмовляємо. Зараз я йду на акцію для того, щоб у черговий раз нагадати про наші пріоритети, а не зрадницькі пропанови. Дякую щиро. Білоруським політв'язням. Свободу білоруським політв'язням. Свободу білоруським політв'язням. Свободу білоруським політв'язням. Свободу Миколі Статкевичу. Свободу Миколі Статкевичу. Свободу Сергію Тихановському. Свободу Сергію Тихановському. Свободу Ігору Лосіву. Свободу Ігору Лосіву. Свободу Миколаю Дзятку. Свободу Миколаю Дзятку. Свободу Павлу Сіаринцю. Свободу Павлу Сіаринцю. Свободу Едуарду Пальченку. Свободу Едуарду Пальченку. Свободу Алані Кібрамарія. Свободу Алані Кібрамарія. Свободу Дар'ї Шульцової. Свободу Дар'ї Шульцової. Свободу Катерині Андреєву. Свободу Катерині Андреєву. Свободу Віктору Бабариху. Свободу Віктору Бабариху. Свободу Едуарду Бабариху. Свободу Едуарду Бабариху. Свободу Марії Колєснікової. Свободу Марії Колєснікової. Свободу білоруським політв'язням. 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 Я сегодня хотела бы повишивать с днем народження Сергія Спариша. Ему сегодня стукнуло 35 год, и это другой день народження, який він зустрічає за кратами. Його осудили на 6 год, але я упевнена, що наступний його день народження він буде зустрічати поруч зі своєю командою, з Миколою Статкевичем, який обов'язково буде на волі. Ми будемо у своїй країні, ми обов'язково повернемося для того, щоб повітати усіх наших сябров. Сергій Спариш, коли ти нарешті побачиш це відео, я вельми сумую за тобою і чекаю тебе вдома, чекаю тебе на волі. Нехай тобі щастить. Лучше повертайся. З днем народження у себе. Сергій Спариш. Свободу Сергію Спаришу. Свободу Сергію Спаришу. Свободу білоруським синам. Свободу білоруським синам. Свободу білоруським політв'язням. Свободу білоруським політв'язням. Віра може. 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 Живе Білорусь! Живе! Слава Україні! Героям слава! Разом! І назавжди! Разом! І назавжди! Разом! І назавжди! Що, трошки слово можна? Тримайте вишей наших хлопців. Сьогоднішня акція буде присвячена політичним зневоленим, які з'являються у Білорусі неповногодовими. Це мужні хлопці, у яких була будучиня попереду, але зараз вони літерально знаходяться за кратами під різними термінами. Від місяця до кількох років. За кратами знаходиться Микита Золотаров, який хворий на епілепсію. Як стало відомо з останнього судового посідження, йому не надається медична допомога, його катують. Над ним здекуються, взагалі його щиро каже під час судових судилища, тому що судов у Білорусі зараз, на жаль, нема. Сьогодні я хотіла б звернути увагу на кожного з їх, тих, хто знаходиться у неволі. Це та будучиня, про яку ми розмовляли такий довгий час. Це наші діти зараз знаходяться у неволі. І вони зараз у руках катів. Наша мета головна – це незалежна Білорусь. Коли ці діти будуть на волі, це буде означати, що ми нарешті перемогли. Свободу політичним зневоленим
Свободу політичним заваленим Білорусі. Свободу політичним заваленим Білорусі. Свободу політичним заваленим Білорусі. На сьогоднішній день визнано 11 неповнолітніх в'язнів. Двоє з їх, на жаль, нам відомі тільки їх імені. Відомі у одного з їх термін. Хоча за все, батьки настільки були напужені за своїх дітей, за своє оточення, яке їх літерально переслідує. Нам відомі випадки, що над людьми здекуються сім'ї, на сім'ї впливають, над ними знущаються різними способами. Два хлопці, яких нам, на жаль, на сьогодні не вдалося додати до ланцюгу солідарності, тому що нам невідомі їх терміни, нам невідомо їх артикули, нам невідомо навіть їх візуалізація фотографій цих дітей, на жаль, нема. Тому, шановні батьки, свояки, політично зневолені, ми про їх ведаємо, коли ви можете щиро розповісти їх історію. Це вельми важливо. Я займаюся політв'язнями вже амаль год. Мой політв'язень був затриманий 30 травня 2020 року. З того часу ми відсочуємо літерально кожного, хто трапляє у руки катів. Не бойтеся казати, що ваш син, ваша донька, ваш муж, ваш брат, сестра, хто завгодно, знайомий, герой Білорусі, тому що він вийшов супроти системи. Не бойтеся озвучувати їх імена. Мы их помним, мы ими гоноримся. И это главное. Пока живут в Беларуси, живе Беларусь! Живе Білорусь! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Все гучалки позабыли. Кому лука, батька? Кому куло час? Я попрошу активистов, у кого находятся политичные, зневоленные фотографии, або камеры ближей, подивіться, познімайте, або ви на камеру подивіться, як оплачені люди. Никита Заблатаров, 16 год. Сергей Гацкевич, Змитер Стрижак, Даниил Колесников, Микита Золотаров, Эдуард Куденюк, Александр Винярский, Денис Хазей. І так само усі журналісти, які трапили під репресивний каток. Незалежних ЗМІ у Білорусі нема. Так. Я аж розплакалась на вашій акції. Ось я Давіда, коли друкувала, я не ведаю, я у батьків прошу одразу пробачення, коли я неправильно з Баранські або з Баранські. Тобто я не бачила тиску, тому пробачте, я і так. Ваші діти побач з нами, ми про їх ведаємо і обов'язково будемо про їх кричати як можна гучніше. Свободу политвязням! Свободу політв'язням! Свободу белорусским журналистам! Свободу білоруським журналістам! Свободу білоруським активістам! Свободу білоруським студентам! Свободу белорусским студентам! Свободу білоруським анархістам!
Свободу белорусским анархистам. Свободу белорусским политикам. Свободу белорусским политикам. Свободу белорусским блогерам. Свободу белорусским блогерам. Сьогоднішня акція ми черговий раз нагадуємо, що у Білорусі в центрі Європи знаходяться політичні зневолені. Вони різні. Хтось із їх моцно хворіє, йому не надається медична допомога. Хтось із їх вельми вже стали і фізично знаходяться за кратами, йому вельми тяжко. Знаходяться шоковані матері своїх діток, наприклад, Аліна Шаренко-Панасюк, яка вимушена зараз знаходиться там, де вона не повинна бути, вона повинна бути поруч зі своїми дітьми. Це люди, які з'являються неповнолітніми, це все наші громадяни, громадяни нашої країни. Кожному білорусу заміжжя я хотіла би нагадати, коли затримували їх, виїжджали ви. Тому їх термін залежить від нас. Це наша приватна відказність за їх. Вони за себе кричати не можуть. Вони віддають це право нам і кажуть, кажіть за нас. Кажіть, що нам болить. І вони чекають того дня, коли відчиняться двері і може рухнуть. І вони будуть на волі. І у Білорусь більше ніколи не повернеться гвалт, геноцид. І будуть покарані усі кати, які довели нашу пригожу країну до такого жудасного і соромного стану у центрі Європи. Ми сьогодні хотіли запропонувати поставить власнення протокольных микрофон закона, кажучи, коли ви лічите необходимым покинуть повідомлення, політичному зневоленому, или ласку, скажіть його на камеру, ми обов'язково передадим його у Білорусь, і його накерують тому, кому ви лічите необходимым передати світаночку за межу. І вони нас зашивали, не забываем о невольных людях. Это вельми важливо. Мы користаемся ресурсом письмо дел. Это вельми зручная подготовка. Она довольно-таки данная и легкая, як ни странно, але я частично все их Тому, коли ви лічите, необходимо у вас є желание покинуть повідомлення з невольных и вас зробити это маленечки. Маленечка увага, это один из нас отвечает для Дякую. Я пока тогда... Да. Ні, я пропоную перейти. Але що, та подумайте головою. Я захотів тебе. Цудовний сонячний день. Мені докладно відомо, що Миколай Статкевич сонце не бачив вже довгий час. І він часто пише у своїх листах, що він пам'ятає траву і дерева. Що сонце проникає у маленечке окенце, яке знаходиться наверху мура, у камері, де він знаходиться.
Живе Білорусь! Живе Білорусь! Слава Україні! Ага, дякую. Дякую вольної Україні! Віталій, Дякую тримай. вольної Україні! Мені занадто все вийшло. Дякую вольної Україні! Скажи что-нибудь в микрофон. Раз. Чик-чирик, як кажуть у Білорусі. Чик-чирик. Сябри, пробачте, будь ласка. Зараз ми поспробуємо у формат інтерв'ю ввести ще додатково. Люблю Білорусь! Взаємно! Како любиш! Люблю Білорусь! Взаємно! Како любиш! Люблю Білорусь! Сябри, пробачте, будь ласка, я не бачу ваші коментарі із-за сонця. Свободу білоруським політв'язням! Свободу білоруським політв'язням! Свободу білоруським політв'язням! Свободу білоруським Дай мне, мабуть, яє, ти веди стрим. Веди стрим, я возьму Лілі. Я возьму яє. Сябри, я вимушена... Ні, давай ти. На твоєму каналі білоруськомовна білоруська. Ну ладно. Будемо осторожно вірус зараз робити лепі. Як гук? Раз. Не чуєш? Єсть? Раз. Добре, ми тут технічне ще зараз покажу. Слава героям України! Слава героям України! Я тримаю вас і паралельно мікрофон. Слава героям України! Слава героям України! Слава героям України! Сябри, ми зараз будемо виходити у ще один стрім. Буде мікрофон. Коли ви можете покинути пару слов у Білорусь, я попросила би вас це зробити. Вони чекають від нас звісток. Мені вельми незручно тримати телефон паралельно. Я, напевно, розгорну його потім на собі, а мабуть і зараз розгорну, давайте. Хелен готова. Хелен завжди готова. Ви тільки скажіть, коли необхідно говорити. Я тільки, я зачиняю рукою, як завжди, свою камеру. Зараз будемо спробувати працювати офігенно на 2 камери одразу. Да? На 2 камери працюємо? Працюємо. Там зняв все? А то, може, кришечку забудеш зняти. Я дала стяг Віталю. Готова, як завжди. Вітаємо, сябри, ви на каналі «Осторожно, вірус». Але я не Віталік, як ви можете побачити. Зовуть мене Хелен Мінська.
Пакуль Віталь ахараняе сцяг народнай грамады, ён дазволіў мне патрымаць мікрафон і сённяшнюю сустрэчу правесці разам з вами. Мы працуем сёння на 2 камеры, таму прабачце, калі ласка, калі я трошкі з фокусу вас буду сыходзіць або буду рукой рабіць нейкія маніпуляцыі. Сёння акцыя праходзіць у цудоўным горадзе Львов. Сённяшняя акцыя прысвечана непаўналетнім вязням Беларусі. Сегодня у руках находится 9 прозвищев з 11. Мне так подобается эта песня, я хотела бы подпеть трошки. Таким чином мы хотели бы выказать свою солидарность с нашими детками, які зараз знаходяцца ў няволі. І таксама хацелі бы звярнуць увагу на одну вельмі важлівую дэталь. Мы звяртаемся да сваякоў, да знаёмых, хто валодае інфармацыяй па палітычных вязнях. Нам вельмі патрэбна гэта інфармацыя, таму што мы абапіраемся на яе падчас нашых крыкаў. Мають свою правду, їм треба сонце. Що? Ти спинила стрим? Їм завжди не треба, їм зими поболі, завжди хлопець спав. Так, у нас тут технічно зараз ніки. волі. Грай, шукай, весни. Так у нас свої мари, грай, гукай. Весни зеленой, теплой шары, грай. Давай, дружно, песни райской воли, грай, грай. Ганивый кол, вернется доля. Технічная група, скажите мне, калі ласки, ці працює другая камера? Другая камера, мне кажуть, працює, тому я яшчэ раз звяртаю увагу сваякоў. Калі ласка, не бойтеся надаваць волонтерам, якія займаюцца пытаннямі палітычных зняволеных інфармацыю. Яна вельмі важлівая. До нас доходзяць рэчы, якія потым дазваляюць нам робіць рэчы, якія іх ратуюць, і мы можам гучна замовіць пра тое, што чалавек знаходзіцца ў небяспецы, яму тэрмінова неабходна падтрымка. У нас ёсць такія прыклады. Калі ласка, не хавайце сваіх зняволеных, не хавайце інфармацыю пра іх, таму што мы пра іх ведаем, калі вы пра іх нам расказваеце. Гэта вельмі важліва. Сегодня наша акция присвячена нашим непаўналетнім вязням, якія знаходзяцца ў Беларусі за кратамі. Ганьба злачыннай уладзе Беларусі, якая дазволіла себе катаваць дзяцей. Что, также я хочу сказать еще некоторые вещи. Вот. Ребят, никогда не давайте сбить повестку. Сейчас на данный момент у нас очень сильно пытаются сбить повестку всякими непонятными вещами, типа новой конституции, Атагурбаш или еще чего-то. У нас есть политические заключенные. Мы шли на выборы с призывом вернуть Конституцию 1994 года. И так как мы шли и голосовали за это, за новые честные выборы, за старую Конституцию нашу, родную, то все то, что начиналось с 1996 года, когда Лукашенко стал нелегитимным правителем, должны аннулироваться те законы, которые были приняты, античеловечные. И также эти же решения, они тоже должны быть аннулированы. И, извините, на данный момент нельзя забывать про наших политических заключенных. Ну, так. Мы тут просто, сябры, вы не бачыце, як гэта тэхнічна адбываецца. Сябры, ну, па той камеры бачыць. Я бы хотела зараз звярнуцца да актывістаў, якія знаходзяцца тут, у Львове. Ці зможам мы даць... Сябры, у мяне кароткі дрот. Я папрошу вас, калі ласка,
А хто готовий трошки повідомити, чому сьогодні тут знаходиться і яку мету головну він переслідує під час ось таких виходів на вулицю? Змістіться, мабуть, трошки ко мне. У мене короткий дрот, я не можу дотягнутися до вас. Дякую щиро. Коли можете представитися? Представтеся, коли ні, то... Зовут Владислав, я из Гомеля. Выхожу, потому что просто реагирую на то, что происходит. По-другому я не могу вернуться домой по понятным причинам. Вот. И это просто как бы реакция на все, что происходит в данный момент. На последние события, вроде как задержание журналистов, ну, в общем, все остальное, что происходит. Просто еженедельная акция. Скажіть, будь ласка, яка мета? Ось головний винік, коли ви зрозумієте, що все, ось перемога, вона відбулася. Що повинно відбутися таке, що дасть вам ось такий маркер, все, Білорусь вольна? Ну, я не буду об этом думать, потому что я именно в этот момент буду уже собирать чемоданы и ехать в страну. Чудовно. Вот. Ось таке білоруси сумленне. А червоно-білий стяг, ну, сьогодні ось були міркування, я тут розмовляла трошки поза ефіру. Ви сказали, що він асоціюється з подіями 9 жовтня. Для вас червоно-білий стяг, що це в першу чергу? Ну, для меня это в первую чергу наш национальный стяг и наш державный стяг сапраўдны, який з нами всю історію. Ось, і для мене це перш за все наш національний стяг. А уже якби події, вони зв'язані, ну, безумовно, з стягом, але вони ніяк, ну, самостійно для мене існують. От, а стяг це, ну, якби все життя мене супроводжує. Скажіть, будь ласка, будете далі виходити? Звісно. А де сили берете? А? Де ви берете сили? Ви скажете, стомилися. Де ви берете сили? Тяжке питання. Просто ведаю, що іншого не може бути. Все. Гэта, напэўна, прачнулася вось гэта нацыянальная ідэнтыфікацыя беларуская, што неабходна пра Беларусь крычаць. Так. Колькі, я заўсёды кажу, вось колькі неабходна будзе, столькі буду крычаць. Мы Так. не можам апусціць рукі, таму што людзі, якія знаходзяцца там, у нас вераць, і ну, сказаць ім, што мы стаміліся, напэўна, гэта будзе Так. выглядаць вельмі здрадніцка, на мой Так. погляд. Дзякую вам шчыра. Калі вас. Давид Сергеевич Збаранский, я Найперше сподіваюся. хотів би передати слово підтримки самому політв'язню Давіду Збаранському, а так само його Збаранський. батькам. Я судовно розумію, наскільки тяжко і практично невиносно знаходиться в цих катовнях лукашенківських. Кожен день, фактично, це кожен день як у пеклі. З катуваннями, з зневагами, з усіма іншими негаразними, якими там робляться з цими хлопцями. Тому я хотів би передати і політв'язню, усім нашим політв'язням, його батькам найперш тривалості, моці, сили духа і головної віри. Я думаю, всі ми чудовно розуміємо, що не буде ні Давид, ні остатні політв'язні сидіти свій повний термін. Бо ми, громадяни Білорусі, де б ми не були, ми не дозволимо це. Я ще хочу звернутися до усіх нас, до політичних утікачів, іммігрантів і до тих, хто зараз знаходиться в Білорусі. Поглядіть ось на портрети цих хлопців, на цих дівчатів і зрозумійте, що кожен день у в'язниці вони сидять лишні за наші трусості, за нашу малодушие, за наши ляноты, за наши неверы. Подумайте про это. И давайте зробимо все, как не было больше в Беларуси ніяких політв'язнів, кроме тих, пробачте, в'язнів, які заслужили это своими катуваннями і здеками. Ось для них, на жаль, ми нічого доброго пообіцяти не можемо. А наші політв'язні хай будуть на свободі. Живе Білорусь! Живі вічно, дякую вам щиро. Я зараз удокладню, це нормальний гук. Гук? Гук, окей. Ближе, ну мені просто, я боюсь дрот дергать, тому що там вельми... Беларусь! Слава Україні! Героям слава! Разом! Дякую вам щиро. Разом! І назавжди. Разом! Ми притягуємо акцію солідарності з політичними зневоленими, я забуваю.
про камеру, пробачце, гэта цяжка працаваць на некалькі насамрэч. Віталь усміхаецца. Сёння мы правядзем незвычайную, мабыць, акцыю, тому што мы хацелі бы прыцягнуць да яшчэ адной тэмы увагу, тому што на наш погляд именно тэма палітычных зняволеных зараз некаторымі нібыта апозіцыйнымі сіламі спрабуецца знішчыцца і просто прыбрацца з інфармацыйнага поля. Мы хотели бы отзначить, приватно я от себя хотела бы отзначить, что мы будем оборонять их интересы в первую чергу и дотрымливаться тех позиций, с якими мы выходили подчас акции протесту у Беларуси. Все обяцанки, які были даны белорусам, повинны быть виконані. Я нагадаю, это вызволение всех политичных зняволеных, это сумленное, прозорое выборы нового кіраўніка Беларусі. І гэта пакаранне ўсіх тых, хто вінаваты ў геноцидзе беларускага народу. Па-іншаму быць не можа. Я зараз хотела бы звярнуць увагу на одну цікавую рэч. Шмат часу прыдзяляецца новому документу, я не могу называць яго больш-менш разумным або неабходным именно ў гэты час. Я хотела бы задать штабу Светланы Тихановской, штабу Виктора Бабарыка, штабу Валера Цыпкала, штабу Павла Латушка. Скажите, калі ласка, як Миколай Статкевич, по-вашему, зараз можа абмяркоўваць новую конституцию? З ім побач знаходзіцца каля 1000 зачыненых за кратамі. Што вы ім прапануеце? Скажыце, калі ласка, на якой платформе яны будуць абмяркоўваць з вами новыя змены, якія вы плануеце правесці ў Беларусі? У мяне да вас больш няма пытанняў. Замест таго, каб вызваляць іх, вы зноўку адцягваеце на абсалютна безглуздую ініцыятыву нашу увагу. Мне вельмі шкада. Я зараз паспрабую Віталя падмяніць. Все, у нас одна камера мінус. За мной вы бачыце актывістаў. Стрим минус? Не, стрим до этого пришлось это. Я сейчас запись сделал. Окей. Ну-ка. Пойдем спевать Куполинку. Я могу пропоновать тебе... Что? Пока что не надо. Сейчас чуть-чуть остынет и это. И повернемся в эфир. Окей. Сябры, я з вами, але я не бачу ваши комментарии. Потому что солнце, и широко кажу, я увогуле, у меня камера, яна полностью черная, я нават себе не бачу, я нават не ведаю, ці я себе здымаю, потому что я бачу только окулярчики, тому пробачьте. Куполинка. Дочка, а где ж твоя дочка? Моя дочка у садочку. Рожу, рожу, Я навіть не розгорнула. рожу, рожу, Нічого не бачу. болить, дели ручки, болить. Давайте з вами разом развеем миф, что белорусы не ведают белорусскую мову. Как мы тебе взялась? Ну, бачите, співаючи белорусской, як мінімум. Нам не лічу, що це мусить бути питанням, наприклад. Згодна з вами. Тому що коли починаються такі спрешки, хтось там повинен розмовляти по-білоруську, Ні, тут питання не по-білоруську. Кажуть, що білоруси не ведають родною мовою. Ну, я завжди з таким прикладом. Хтось може і не ведає, хтось Я люблю ось такі приклади, коли кажу, що, ну, ви можете на приватній очі побачити, що ведають, чудовно ведають. Я не приклад, тому що я її добре ведаю на самій справі, я там на отверджена. О! Я не приклад, тут треба більш такий варіант, кейс, скажімо так, випадково когось так трапить, і там може бути. Не, слухайте, у меня стрим одним эфиром, разумеете, я не роблю нарезки, у меня все завсёди наживо відбувається, я не пилю відео, тому як ёсть, дякую щире. Да, основная проблема белорусской мовы в том, что люди соромятся розмовлять, потому что у нас
В Украине культура заменяется идеологией, а это основная проблема. Потому что, коли идеология навязывает, что культура не потребна, на жаль, тады и в Украине люди починаюць сумнявацца, тым, а ці яна патрэбна. Хаця насамрэч гэта і сапраўды, асабліва калі ты выязджаеш за мяжу, разумееш, што гэта сапраўды код нацыі. І калі нават ты пачынаеш размаўляць на мове, то ты адчуваеш, што нават тэмбр становіцца іншым. Нават на беларускай мове адчуваеш гэтую мяккасць. І хутчэй за ўсё мова гэта якраз гэты код, які перадаецца народам, які перадае вось гэтую волю народа, гэтую душу народа. Вось так. Дякую вам щиро, у вас шиковна цішотка, хотіла би відзначити. І я вельми сподіваюся, що наступний раз, коли ми з вами зустрінемося, у нас будуть плакати іншого характеру, і наші дітки нарешті будуть на волі. Хотілося б. Віримо. Для гэтага виходимо. Так і Робимо є. все максимально. Дякую. Це психоз. Антон, у тебе й маска. Ну, ви, звичайно, храните лет 16. Ви бачите, тиснуть руку. Працюємо? Працюємо, чудовно, працюємо. Але я зараз більше не на камеру, а на гук працюю, тому... Да, сябры, зараз мне треба розгорнутися, тому що моя камера літерально... Я не бачу просто. Ми повертаємося у ефір, як я зрозуміла. Зараз ви назираєте велику кількість активістів, на мій погляд, чудовно сьогодні відбувається все. Тільки що мені цікаву річ сказали, я щиро кажу, я не задумувалася на конт гэтага, сябры. У нас культура падменьваецца ідэалогіяй. Я 1000 разоў чула вось гэтае меркаванне, але я ніколі не прызначала яму такой увагі, як сёння, напэўна. Таму што я ў Львове літаральна бачу беларуса, якой кажа пра тое, што ён пачаў іменно тут адчуваць беларускую мову, і насамрэч культура у яго, па яго меркаванню, дзейсна падменьваецца ідэалогіяй. Вось я лічу, што так і ёсць, і мы павінны, напэўна, іменно гэта абапірацца і не рабіць падмену паняццяў, калера то, што мы назіраем сёння. Просто абураныя настолькі, што немагчыма, ну няўжо наўпрост хапае часу займацца пытаннямі, якія нібыта могуць быць вырашаныя хутка у вольнай Беларусі. Нехалера, зноўку мы чуем пра нейкія змены, пра нейкія новыя дакументы. Ну, боже, займіцеся справамі нарэшце. У нас ёсць наш документ, на якой мы абапіраліся падчас, я нагадаю, вызнаюць, што адзіныя сумленныя выбары адбываліся В 1994 году. годзе. В 1996 году Лукашенко стал нелегитимным правителем и изменил Конституцию противозаконно. Чему И тогда это не в документ? Конституции дело. Это не в Конституции 94 года, а дело в том, что он сделал это противозаконно. Я аб гэтым роўна і кажу. Вось у той час гэты дакумент быў легітымны, а зараз ён падаецца як нелегітымны. Не вядзіцеся на рознага характару правакацыі. Вы ўсе ведаеце, што Лукашэнке і Хуйлу на Маскове неабходна працягнуць тэрмінова альтэрнатыўную канстытуцыю. Лукашенко нелегітымны. Праз яго гэта зрабіць амаль немагчыма, таму што атрымаем новую хвалю абураных беларусаў, новую хвалю пратэстаў. Што рабіць? Правільна. На пальцах насящего шукаць. Хто гэта ў нас зараз? Я не буду тыкаць пальцем, але Пал Палычу раю у наступны раз якасней падбіраць сваіх актывістаў, таму што іменно ваши актывісты, якія зараз тут за мяжой глаголяць ад вашага імя і ад імя вашага штабу, не збіраюцца павяртацца ў Беларусь. Трошкі дысананс. Перавярайце, верыфікацыя, дарэчы, гэта вельмі карысная рэч. Кажу як верыфікатор в Украіне. Штаб Светланы Тихановской, я паўторваюся, штаб Виктора Бабарыкі, штаб Валеры Цыпкала, штаб Павла Латушка. Калі ласка, звярніце ўвагу, што у нас
уже 11 месяцев, калі я не помиляюсь, амаль год. У няволі катують людей. Я вельми рада за вас, що у вас є час приділяти увагу Конституції 94-го года, 96-го года. І сьогодні цікаву річ побачила, що 94-го года Конституція привела до того, що прийшла Конституція 96-го года. У мене питання на зустрічу. А ви пропонуєте зараз таку Конституцію, яку ввогуле нельзя буде змінити? Все. Стоп. Стоп. Годно? У тебя просто опять начало перегреваться, я выключил. Де? Я тут людей верчу, кручу. Ми зараз, це приватне міркування, ось активісти вже поміж собою починають розмовляти. Я би, звісно, хотіла з задовольненням долучитися до їх. Сьогодні акція присвячена, нагадую, неповнолітнім в'язням у Білорусі. На сьогоднішній день це 11 чоловік. У нас сьогодні на руках плакати 9 з їх, тому що по двом хлопцям, я, звісно, хотіла б удокладнити інформацію, але наші пошуки нічого не дали. На жаль, ні на весні, ні на дисиденті не було фотографій і історій їх, тому відомо, що 1 місяць термін отриманий був і по другому хлопцю, на жаль, увогуле інформація відсутніє, коли я не помиляюся, стало відомо, що він був осуджений, тобто навіть термін невідомий. Тому, коли ласка, свояки, пошкодуйте їх і не бойтеся про їх казати гучно. Чим гучніше ви, тим гучніше ми, і ми підхопимо вашу ініціативу і обов'язково по всім світі рознесемо її. Вас вітають білоруси з Білорусі. Привітання білорусам. У нас у той раз була класна перекличка. Я кричала: я вітаю Минск, Каменную горку. Я веду, тут є мої сябри. Я з Каховської сама, тому Каховка вам привітання. Бульвар Шевченка і Орловка. Я веду вулиці. Комаровка, звісно, Комаровка наша уся, пробачте. Орловка. Побач з Орловкою знаходиться хто? У нас знаходиться Каховська, бульвар Шевченка, Київський сквер, Віри Харужі, Комаровка, видовочно, Богдановича, сільхозпосілок, бачите? І там трошки, коли відхилитися, Черв'якова вулиця є така. Так що, бачите, ми всі місцеві, тутейші, що називається, зустрілися. Так, площа перемінів. Дякую за площу перемінів, це було моцно. Шкода, що так усе скончилося. Який район ви хотіли б привітати? Комаровка. Я Колі напишу обов'язково. Окей. А ви якому району будете передавати? Дякую. Зараз ми локально, а потім глобально. Ви якому району хочете передати? Рига. О, на Ригу такі барикади стояли свого часу. Белорусам. Мы з одного району. Супер. Клас. Слухай, ось тільки у Львові можна побачити сусідів, ти розумієш? Це як на доброму танному курорті. Ви будете вітання передавати? Просто БЧБшечка. Живе Щучинщина, передаю привітання усієї вольної Щучинщини. Супер. Я українка, просто передаю привітання всім зневоленим білорусам. Дякую вам, сонечко, щиро. Я завдяки таким україночкам, як ви, вивчила вашу мову і спілкуюсь дуже вільно і з задоволенням. Так що і підтримую Україну. Я завжди кажу: слава Україні, героям слава. Мій брат зараз на війні. Зараз він нас обороняє. Так, і будемо... Гомелю привітання. Гомель. Закруглятися, кажуть активісти. Будемо закруглятися. Окей. Живе Вітівщина! Живе Махілявщина! Живе Гомельщина! Живе Брестщина! Живе Каратинщина! Живе Мінщина! Живе Полокщина! Живе Бобруйщина! Живе Мазирщина! Живе Пільщина! Живе Волковищина! Живе Случина!
Живе вольная Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! І на закінчення збори молитву за Беларусь, щоб тут Бог допомог нам висказатися. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего студенного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Живе Беларусь! Живе! Живе вольний білоруський народ! Живе вольно! Живе вечно! Дякую щиро. На гэтым ми скончимо нашу акцію. І до зустрічі. Я сподіваюся, вже у вольній Білорусі. Знаете, доживем мы довольно Беларусь. Живе Білорусь. Коли поспела? Не поспела, мне кажется, а ось своим глядачам я поспею, конечно, сказать. Живе Беларусь, пробачте, сябры, окуляри, тому що немагчыма просто. Цудоўная Соніка сьогодні у Львові. Львов, щиро дякую за таку теплую зустрічу. Я б сказала, навіть гарячу зустрічу, тому що ми тут сьогодні знову загораємо. Уже походили по містечку трошку, зараз пойдемо смачне, нечто холодненьке пити. Я щиро дякую нашим українцям, які підтримують білорусів, які допомагають білорусам. Гэта вельмі важливая для нас історія, тому що Виталь, я бы хотела, но я не хочу просто, до меня трошки подойди, потому что, до меня. Так. Розповіді, коли ласка, як ми тепер кажемо. У нас сябри апгрейд. У нас був тільки Путін хуйло, а тепер... Бабарика хуйло. Бабарика хуйло. Вот так. Все, сябри, буду згортатися. Я обов'язково вас почитаю пізніше. Ми будемо розбирати ситуацію з новим документом. Для мене приватно, я поясню, чому для мене це болюча тема і чому я обурена. Я просто уявила собі 14-й год, Майдан, як іде боротьба, триває боротьба, гинуть люди, некоторых катують, некоторых, я не ведаю, але упевнена, були і елементи гвалту. Абсолютно упевнена, що гэта історії були. Ми не вельмі адрозніваемся від того, що відбувалося у 2014 році. А хтось у гэты час сидить і клепає нову конституцію. Мені, як українки, це прикро. Це мене дуже ображає, тому що я хочу бачити своїх друзів на волі. Я не хочу приділяти увагу тому, що можна вирішити потім. Бережіть себе, я вас вельми люблю, щиро дякую, що долучилися, обов'язково побачимося увечері, у ефірі я постараюсь вийти, знову погуляти трошки по Львову, і з вами порозмовляти я, мабуть, поспію ще почитати ваші коментарі. І, сябры, калі ласка, пад гэтым відэа пакіньце каментары наконт вашых меркаванняў вось такіх ініцыятыў. І таксама сёння ёсць апытанка ў суполкі. Можете таксама пакінуць там свае меркаванні. Там літаральна 5 адказаў. Мабыць, вы знойдзеце для сябе знаёмы той, якой бы вы хацелі адзначыць. І таксама для нас гэта вельмі важлівая апытанка, таму што яна характарызуе настрой беларусаў. Я шчыра кажу, мне ў прыват нашы сябры беларускія пішуць вельмі абураныя каментары, абразлівыя каментары. І мы, канешне, павінны рэагаваць і гэтую сітуацыю неяк выпраўляць. Я вас люблю, шчыры дзякуй. Жыве Беларусь. Слава Украіне. Алга Казахстан. Ну, а пра астатніх улят вы ўжо чулі. До сустрэчы ў эфіры. Больше